А тепер люди перекрили рух на Хрещатику і скандують Кличко, щоб Кличко вийшов до них і поспілкувався. Ну щось він поки не хоче виходить. Дивіться, люди масово розвертаються. Це зараз тут такий затор буде, що просто жесть. Чуєте, як гукають Кличка? Ну щось він не хоче виходити. Вони довго тут уже стоять, але ніяк він не вийде. Цікаво, чому? В телеграмі постійно новини, там десь поїхав, щось там зробив, фотки, а тут не хоче виходити. Все, там уже перекрила поліція рух. Все, це зараз тут пробка буде просто страшенна. Ну не розумію, чому не вийти, не поспілкуватись. Ну це ж... міська рада повинна якось впливати, щось вирішувати. Але щось неактивно якось. Ось так. Ось так завжди. Автобус. Зараз подивимось, пропустить автобус чи ні. Ну так, автобус, наверное, по краєчку там зараз пропустить. Отак люди вклали гроші. І я вам скажу, тут ось поприїжджали люди, ну, які на мітинг, да, ось з флажками. На нормальних машинах, на таких, не на дешевих. Тобто люди, ну, збирали, вкладали гроші, працювали, все, будівництво зупинили. Гроші, понятно, вже ніхто нікому не віддасть, і все, і не грошей. Не квартир. От що людям робити? І це ж не перший місяць, і, мабуть, вже не перший рік. І, ну, питання не вирішується. Ось, мабуть, тільки таким способом можна вирішити. Хоч якось. Ну, Кличко не виходить. Тримається до останнього. Все, там уже затор зараз буде. Уже он, люди там розвертаються, якось треба виїжджати. Зараз центр весь стане. Ну, мер Києва не виходить. Так його активно гукають, але щось не хоче. Уже телебачення тут. Вийшло!
Дуже цікаво, вийде чи ні. Ладно, подивимось. Вийде чи ні? Все, он організатор, я так розумію, закликає, щоб всі підходили до входу і чекайте мера Києва. Можливо, пообіцяв, що вийде, щоб відновити рух, тому що це зараз, поки воно все роз'їдете зараз. Ну, люди не хочуть іти. Ні, потихеньку все, йдуть. Все. Пообіцяв Кличко вийти. Ну, молодці, добились свого, хоч частково, да? Хоча б мер вийде, хоча б якось поспілкуватися. Все, буду закінчувати. Якщо мер вийде, дійсно, і вийде підійти поближче зняти, то зроблю ще це. Ось так і купляють новобудови на етапі будівництва, бачите? Отак, обіцяють, обіцяють, добудуємо, все буде, і паркінги буде, і садочки будуть, і все вчасно здамо, а потім все. Будівельну компанію закрили, нема. Міська влада каже, ми не при чому, і на цьому вирішуйте свої питання. Як хочете. Жесть.